Зараз мій виступ буде присвячений українським добровольцям. І так цікаво, таке цікаве співпадіння, що нечисть, про яку говорив Голова Верховної Ради, нечисть, ота п'ята колона, якраз відсутня в залі. І тому я не здивований якраз, це нормально. Шановні колеги, шановні брати і сестри, шановні добровольці, шановні волонтери, всі ті, хто в 13-му на Майдані, в 14-му на Майдані і з Майдана в війну, представники, кращі представники української нації, кращі представники української держави, взяли в руки зброю і почали плекати перемогу. Коли країна, коли держава була як руїна, коли вже східний звір думав все, він прийде і забере так, як Крим забрав, прийде і почне диктувати свої умови про створення нової імперії. Вийшли добровольці. Вони зробили те, що не могли зробити державні установи. Вони захистили країну. Іноді ціною навіть свого життя. Іноді ціною свого здоров'я. Але вони встали і пішли. Вони встали і зробили. Вони не просто зробили. Вони створили передумови для створення все ж таки нової, незалежної, самостійної української держави. Честь і хвала всім українським добровольцям. Честь і хвала всім українським волонтерам. І це не має значення, чи це дівчина, яка шила або збирала, або малювала малюнки і передавала українському воїну на передову. Чи це підприємець, який віддавав свої здобуття для того, щоб воїн був одітий і обутий. Чи це бабуся, яка віддавала свою пенсію. Але це були великі українці. Ви всі великі українці. Я знаю сьогодні, в цей святковий день, я хочу ще раз всіх вас привітати. Побажати кріпкого здоров'я. І сказати, ви знаєте, ще війна не закінчилась. Ще п'ята колона намагається тут піднімати свій голос. Але я хочу вас привітати ще з одним здобуттям. На сьогоднішній день, вчора, під час засідання Мінської групи, українська держава нарешті, я підкреслюю це, висунула і поставила вимоги, що виконання мінських умов – це є повернення Криму. І інших варіантів для імперії немає. Крим буде український, він буде україно-татарським, таким, яким він є і повинен бути. Московського чобота там не буде.